що ж, заїхали ми на нове завантаження. Ось такий тут кран стоїть. Взагалі в порт заїхали. $70 коштує в'їзд в порт. І отак от ми катаємось, шукаємо, де це нам завантажитися. Що ж нам такого завантажиться? Що? Маяк, каже Олена, гарний. Да. Зараз побачимо, що нам тут скажуть. Сидимо ми зараз в порту. Чекаємо на завантаження. Не встигнемо сьогодні розвантажитися. Тільки завантажимось. Да. Такі рибки тут плавають. Рибки, качки. Це моє наступне завантаження. Да, не пройшло і півдня, так сказати. І моє друге завантаження, такий величезний кран. Ось такі от мені грузи. Ну що ж, ось і друга штука пішла. Все було ланцюгами кріпити. Починаємо важко працювати. Дуже важко. Як то нам його тут зробити? Підпа ціх. Так зробити. Це сюди. Сказати на стяжку. Що зробиш? Радіо з рибою, яєчко. Добре. Це мені ще реально, мені ще все. Можна мівінки з салом, з помідорами, з огірочками, з хлібом. Але мівінку треба буде запарити вже
хочеш зараз пробувати запарювати, ну блін. Хоча б чайника постав до офісу, подітимо там це є. Там же зальємо. Люблю тебе, Олена. Біжи сам. Став чайника. Що? А? Має бути так. Думаю, відкрито. І пальці. Знаєте що? Можу таки от ще одного ланцюга екстра посередині, щоб на 100%. Що ви на то? Це мені займе якихось 5 хвилин, бо це в мене якось швидко йде. Але зато кину і не буду переживати. Не буду переживати, що мене поліція. Чи поліція, чи полюція зловлять. Не знаю, хто з них. А так собі посередині зараз кидаю. Два уголка з нього. Дивіться просто, це буде найшвидше моє зав'язування ланцюга за історію мого драйву. Хіба же він херовий. Ой, що ж робити з цими херовими замками? Ой, що тут робиться? Що тут робиться? Все, все ми ховаємо. Все. Я буду спокійно собі їхати. Не переживати, що в мене десь замало ваги чи забагато ваги. Все, пісня. Тікаємо додому. Як залізло, як залізло. Ну все, коротше. Все готово, можна їхати. Тут все закрито. Все.
цього. Ну що ж, зараз мене завантажили ось такими двома плитами. В сумі маю 42 тисячі паунтів. Одна плита 21 тисячу паунтів. Як я це все закріпив? Закріпив, верхню плиту взяв на розтяжки, нижню плиту взяв на стяжки. Тобто, розумієте, нижню плиту в мене вони всередину, верхня позовні. І ще кинув три ланцюга. Замки покидав зверху, три штуки. Їду поки що на розсунутих осях, але заїду зараз на ваги, зважуся і, можливо, ось і суну назад. Побачимо. Тому ось тут так, також це виглядає. Їхати мені потрібно всього лише 200 миль, мікро $700, моїх скільки там, блін, навіть не знаю. Навіть не рахував, бо це дуже маленькі гроші. Але сьогодні такий свій міні-рейс. Тому поїхали, грузився я ось такого в порті. Все, завантажились, їдемо в офіс по документи. Їхати нам дуже мало, але не факт, що нас сьогодні розвантажить. Зараз будемо дзвонити, питати. Так, а зараз ми стоїмо на нашому пілоті, їмо морозиво, чекаємо на таксі і їдемо... Як завжди їздиш. І їдемо на пляж. Да. Я тут вдягнутий, як обично, як селюк. Що, їж? Бо я ж тебе знімаю, їж. Ні, типу я такий, знаєш, ти така, не їсиш, а тут не дзвонить, о, їсиш. Короче, да, чекаем на такси. Hello, hello. Що ж, так, буквально годину тому ми були ще не розвантажені, що не завантажені. А зараз ми їмо морозиво, але як завжди щось їсть. Трампісти. Біля... О, трампісти. І ми зараз собі просто на пляжі будемо загоряти, купатися, плавати. Не знаю, яка вода, але чапки вроді би награються і це окей. Це ми вже позагоряли на пляжі, помилися, поїли і їдемо. Це такий гарний захід сонця. Їхати лишилось небагато, всього лише 100 миль. Їдемо собі, говоримо. Так і тримай до цього рівня камеру. Все, прощувай. Заїхали на стройку, ми вранку проснулися, заїхали і їдемо. Да. Восьма ранку, так як і нам казали, розвантажують о восьмій ранку, і о восьмій приїхали сюди. Да. Всякі ангари строїться. Це, коротше, приїхали за нами ескорт, і ми будемо за ними їхати. Да. Ескортниці, як Олена каже. От ми зараз знову. Для розуміння, наскільки все погано на цьому напрямку, я не буду називати конкретно населений пункт, але один з населених пунктів – це не село. Росіяни змогли взяти силами, ну майже повністю, взяти силами одного взводу. Тобто... Оленка збирається йти розвантажуватися, хоче вчитися. Це якась мотка. Треба це пепу. Давайте віддам тобі твою
свою цю. Виделки. От я ж тебе обично знімаю, ти що з'їсиш. Такі ж. Олена! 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 Ти що робиш? Олена! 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 Боже! Куди йдеш? Куди йдеш? Куди йдеш? Ти чо? Грязно сльоване з Олена! Ти що? Ти що? Віктор, Вікторович? Це мій. Я бачу, ти вже перехотіла виходити на вулицю, да? Все, Миколай, вже пішла. Давай. А що там щось будуть питати, там по розгрузку, там порішай. Рішай. Дай мовка. Дай відро. Треба цей ключ 8,5 на 6. Дай того ключа. О, приїхали розвантажувати. Де? Де? Ззаду. А, біжи. Карбюратора переберу. Давай, я в тебе вірю. Якщо мене щось питати? Біжи. Скажи, драйвер там. А ти хто? Ми з тобою, давай. Ну що ж, мене розвантажують. Що ж їде чоловік, а ось в нього на задку ось такий кусок дерев'яхи. Як думаєте, чи воно злетить? І куди воно злетить? І куди? В яку машину воно попаде? Я йому і пікаю, і блимаю просто. Він тупо не реагує, тому не знаю, що йому сказати. Да, ось так. Побачимо, що з цього вийде. Надіюсь, не буде жодних проблем.